Символ України, що ближче до тіла, набуває дедалі більшої популярності. І не тільки як модна вдяганка, а й як мистецтво. Аліні 22. За вишивання взялася ще в підлітковому віці. Мистецтво перейняла від бабусі. Розпочала одразу з головного – вишиванок. Розпочинаю вишивати вишиванку, чи коли в мене дуже класний настрій, чи коли в мене в житті з'являються якісь нові події. Вишиваю лише вишиванки, і в мене зараз їх вже більше 10 одиниць. Символічна вдяганка для дівчини не тільки стиль і практичність. Бере до уваги значення символів і етнографічні особливості. Перша сорочка забрала 3 місяці. Орнамент цієї вишиванки від самої майстрині. Вишиванка – це її на пам'ять, вона несе, вона як оберіг, вона несе з собою таку енергетику дуже класну. І коли в мене якісь дуже важливі справи, наприклад, я завжди одягаю свою вишиванку, я знаю, що все вдасться. У бренді від Аліни ходить вся родина, друзі та навіть викладачі у виші. Микита теж вдягає сестрин подарунок як оберіг. Каже, шкодує тільки про одне – виростає з сорочки. Мені говорили, що ой, яка красива вишиванка, а де ви її купили? А я говорила, ну, це мені сестра вишила, вона дуже старалась. Одягаю я там, ну, на якісь праздники в школі, ну, на контрольне, щоб везло більше. Юлії Тацької робота над першою сорочкою забрала всього кілька днів. Взяти голку до рук жінці сам Бог велів. Вишивання було розрадою, коли чекала чоловіка за то. Нині це приємне душі хобі. У процесі нова сорочка від майстрині. Сучасна, патріотична та стильна. Хотіла на кожен день, щоб не так, як у всіх. Гордість моя, це ж я зробила своїми руками. Про те, що вишиванка додає наснаги жити та здоров'я, знає вже багато років народна майстриня Лариса Кравченко. Зараз вишивальниця працює над сукнею, вишиває білим по білому. Для експертки з вишиванкознавства це передусім оберіг. Сорочки мали сакральний зміст, тобто вони оберігали. І вишивка понад шийкою, то це оберігало з тіло жінки, дітородну частину зверху. Чохла – це манжети, так само вишивалися для того, щоб і в цей отвір так само не потрапила нечиста сила. Вишиванка білим по білому – надпотужний енергетичний струмінь, кажуть дослідники. А ще це візитівка Полтавщини та її рукодільниць. Звідти родом і наша землячка пані Лариса. Та вишиванок суто криворізьких мотивів немає. Кілька з подібним орнаментом зберігаються в місцевому історико-краєзнавчому музеї. Рукодільницям, які прагнуть вишивати своє рідне, майстриня радить. Вони мають вишивати те, що притаманно їхньому регіону, звідки йдуть предки. Якщо я полтавська, мене приваблює саме вишивка білим по білому. І вона мене оберігатиме, бо вона йде з роду мого. Коли вишивати, що саме, як починати, принципи створення сорочки оберегу кожної майстрині свої. Як правило, молодші дослухаються до старших та у свої роботи вносять щось своє, індивідуальне. Коли сорочка започаткована правильно у четвер зранку з молитвою і на сонечко, і сидячи не спиною до вікна, а хоча б з боку або лицем до вікна, де сонце бажано сходить, то тоді вже можна будь-який день шити. У святі вечора не можна шити, і з поганим настроєм не раджу. Я вишиваю по праздникам і в воскресенье, і завжди вишиваю, але кожну вишиванку, все, що я роблю, я добрі слова говорю. Тобто я її заговорюю, вона, ну, щоб я потім з удовольствием її носила. У неділю я не вишиваю на релігійні свята. А ще в Аліни є своя історія, пов'язана з вишиванням. Коли вже був анексован Крим, я вишивала українську вишиванку на пляжі в анексованому Криму. На нас дуже косо дивилися, але ну, саме ми на своїй території вишивали українські вишиванки, це так було дуже символічно. Утім, у кожної сорочки, вишитої руками, своя енергетика і доля. А ще свій день у 3-4 травня. Цьогоріч багато урочисто вдягнених криворіжців цілими родинами пройшли центральним проспектом на параді вишиванок. Старовинних, автентичних сорочок на сьогодні обмаль, кажуть експерти в мистецтві. Здебільшого одяг, який ми звемо вишиванками, це просто вишиті блузи. Та хоч там як, вишита власноруч сорочка – це ексклюзивна річ для кожної, кому підкорилося це мистецтво. Это же классно, когда ты делаешь своими руками, потом носишь, гордишься. Каждая женщина должна уметь это делать. Взяти голку до рук і відтворити на полотні те, що відчуваєш, ніколи не пізно. Адже українці – нація, яка народилася в сорочці. Ірина Павленко, Андрій Абрамов, Іван Баранов, Валерія Косигіна, Максим Пономарьов. Постфактум.